Це 63-річний Сергій Серіков. Він разом з дружиною, тікаючи від бомбардувань, переїхали до рівного Сєвєродонецька. Там було багато взривів, самоліти літали, вертольоти бомбили, ракети ракетами били. Тут дуже довга і така сумна історія. Чоловік постійно приходить плести маскувальні сітки в укриття на вулиці Петра Могили. Розповідає, нині охочих це робити зменшилося у рази. Я так розумію, що люди нібито втомилися від війни, але пробачте, уявіть собі, що хлопці там на передовій скажуть, ми втомилися, що буде далі? Так не можна. Закінчиться війна, прийде перемога. Повернуться наші захисники. Як ви їм будете дивитися в очі, коли вони вас спитають, а що ви тут робили для того, щоб нам там було легше? Чоловік народився в Ростові-на-Дону. Він етнічний росіянин. В 1985 році переїхав в Україну. Тут самотужки вивчив українську мову. Я не розумію, як можна жити у державі, в іншій державі, ніж та, яка є тобі рідна, і не знати її мову. То взагалі нонсенс. Сергій Серіков допомагає нашим військовим з 2014 року. Кілька разів і сам просився в армію. Не взяли. Не було в чому їх бачити, бо вони їхали в тапцях, там формі, але ті, що така не по погоді. І отож ми все це бачили, ми виносили, почали зупиняти цю техніку, повиносили з дому все, що в нас було з одежі, з взуття. Свого ставлення до російських окупантів пан Сергій не приховує. Будьте ви прокляті, чесно. От просто. Я не тільки через те, що то горе для усього народу, а й через особисте своє горе, бо я у 63 роки бомж. У мене нема нічого. Я їм поганого нічого не зробив. Просто нічого. Я жив собі і жив. А що вони прийшли? Що вони хотіли? А освободити? Від чого? Яке може бути ставлення? Чоловік каже, поки вони з дружиною залишаються жити у Рівному, а коли буде можливість повернутися додому, обов'язково це зроблять. Як тільки там виженуть хоча б на невелику дистанцію, хоча б на рівень 2014 року ворога, ми обов'язково повернемося. Ми будемо, викопаємо там землянки, будемо жити, будемо будувати місто і будемо жити там. Ми не дамо радості від того, що ми не повернемося ворогу. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.